втратили все. Все, що було, все, що нажито було, все втрачено. Пан Дмитро разом із дружиною, сином та батьками проживає у приватному будинку. У момент обстрілу перебував на роботі. Ми в першу чергу зателефонували син. Каже, тату, так місто все посипалося. Все добре і так спокійно розмовляє. Дитина молодець, у мене РТФ козаком росте, так що я думаю, все буде добре. Допомога медиків знадобилась найстаршому члену сім'ї – тестю Дмитра. Приїхала швидка, поміряла тиск, був піднятий тиск. Зробили йому зразу тут ЕКГ, зробили, перевірили серце, отвезли аналізи до лікарні обласної. Я кажу, що потрібно лягти на те, щоб повністю продивитися, ну, оглянути його стан, його здоров'я. Те, що перебувала в кухні, також біля вікна. Вікно було стояло на провітрюванні. І воно не розбилося. Те, що рядом, воно посипалося. Стиць перебував в цій кімнаті. З ударної хвилі вибило вікна, стеля. Ну, це вже трошки ми змили. Він лежав на дивані. І ось все на ньому посипалося. Ну, залишився живий, здоровий, все дуже добре. Єдине місце у будинку, де нічого не пошкоджено – це кімната саморічного сина Артема. Тут мене перебував син, сидів в телефоні, грався, кажу, чекав батька з роботи. Так бачите, тут взагалі нічого не пошкоджено. Ледве вцілів і пес, що перебував у самому епіцентрі події. Поруч з його будкою нині вирва від російського снаряду. Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.